наш котел. Ми придбали його 2 роки тому назад. Встановили ми його в кімнаті, топимо ми дровами. Якщо порівнювати з попереднім котлом, дрів треба набагато менше. А горить по 8, а то й 10 годин на одному завантаженні. Також у нас збоку є датчики регулювання температури. Можна поставити як більшу, так і меншу температуру. Зараз він у нас працює. Ще ми його не чистили, на жаль. Насос у нас є, він у нас підключений, ми його включаємо в розетку. Зараз я його не включаю, так як не потрібно. Коли немає світла, котел справляється своїм завданням. Він натоплює нашу будівлю і без світла. В принципі, ми задоволені цим котлем, можемо порекомендувати.